dneska про торговлю людьми і почти офіційне рабство, котре се практикує і в Європі. Що то таке? Торговля людьми і почти, як ви кажете, офіційне рабство сьогодні у Європі – це не є щось дивне. Воно завжди було, просто прикривалося, мало различні форми. Ми так знаємо критикувати американське рабство над неграми, котре американці практикували за останні 250 років, що не замічаємо, що подобне затворило і у нас, і рядом, і близько, і торговля людьми происходить у Європі, і ужасніші захвати людей забирають документи і заставляють їх робити іноді за маленьку зарплату. Причому преступлення такі совершаються і над громадянами України. Но до сих пір ні одного такого случая, де би влада України заступилася за своїх громадян, поки не знаходимо. Помнім, якщо громадянина США десь поймали і йому грозить опасність, то на поміч од ньому йде, пливе, летить 6-й американський флот, ядерні бомбардировщики. А якщо опасність гражданину Ізраїля грозить, Моссад спішить на помощь, невзирає на які границі. Чому? Помагають. А от якщо торгують громадянами України, або подають рабському труду в Європі, чому це наші чиновники не чують, не розуміють за останні 30 років? Коли спеціальними самолітами рабів везуть у Фінляндію на збори ягід, у Польщу, в Італію. Що це за новоявлене рабство? Кстати, я цитирую не від себе, а статтю в українських газетах. Нині 21 вік, а торговля людьми приносить уголовному світові мільярдні доходи. І то кришують великі люди. І хто тим займається, бо хто і там десь згадає, мстяться различними способами. У різних странах ця проблема має свій розмах і специфіку. Україна в цій темі, уви, не крайня. По неповним даним Міжнародної організації по міграції при ООН за 30 років з моменту, коли ми провозгласили незалежну Україну, жертвами торговлі і експлуатації стали 260 тисяч громадян України. Такий свій позор великий. Обласний центр один, населений одними рабами. Подробно про цю чорну сторінку нашої історії знаходимо і в 3 матеріалах на сайті там Клименко Тайм, но головне друге. Ту тему не піднімають юристи в Україні, як будто би їх закопали, як будто би їх усіх десь позабирали. Юристи, чому ви не говорите про те, що іменно прийшов час говорити не лише за других, а й за своїх? Да, наших громадян України не вважають в Європі, не доплачують, або держать їх 2-3 місяці, не дають документи, потім самі вибирають, прикличуть поліцію і виганяють домів без зарплати. Тисячі случаїв, і ні в одному держава не стала на захист своїх громадян. А може пора би этот вопрос поставити на повестку дня і стати на захист своїх громадян не лише вдома, но й за границю. Впрочем, а якими правами обладають громадяни України вдома? Це окрема тема.